25 жовтня в Україні пройдуть місцеві вибори. Кабмін затвердив порядок здійснення протиепідемічних заходів під час проведення волевиявлення в умовах карантину. Всі учасники виборчого процесу мають використовувати засоби індивідуального захисту. Епідеміологи нарадять приводити на дільниці дітей і мати власну ручку. Необхідно дотримуватися фізичної дистанції. У приміщенні для голосування рекомендується одночасно перебування виборців з розрахунку на більше 3 осіб на один стіл для видачі бюлетенів. Усім без винятку виборцям на вході будуть вимірювати температуру. Ті, в кого буде вища за 37,2, голосуватимуть у спеціально обладнаних кабінках. Людям, які голосуватимуть за місцем перебування та мають ознаки, схожі на захворювання коронавірусом, слід до 20-ї години 23 жовтня направити до виборчої дільниці заяву та довідку з медзакладу. У Дніпрі у вівторок почали один із етапів забезпечення приміщень, де працюватимуть дільниці необхідними спецзасобами. Всього у місті 425 дільниць. Ми забезпечуємо їх як дезінфікуючими засобами для рук, так і для того, щоб вони обробляли поверхні, підлоги, засобами індивідуального захисту, як то маски, також жовті стрічки для того, щоб робили розмітку безпечної дистанції, термометри. Також ми розробили окрему таку лінійку інформаційних матеріалів, які будуть розміщені на дільницях. І будемо передавати це все на дільниці для забезпечення безпечних виборів. Без маски на виборчу дільницю не зможе потрапити жодна людина. За дотриманням всіх карантинних правил і норм слідкуватиме поліція. Деякі люди можуть потрапити на дільницю без маски. Ми якийсь відсоток масок теж передбачаємо те, що будемо забезпечувати саме цих людей. Попри невтішну епідеміологічну ситуацію з COVID-19, дніпряни налаштовані позитивно і відповідально. Кажуть, вірусу не бояться. Тому 25 жовтня обіцяють прийти на дільниці. Мені не пугає. Пойду голосувати. Ні, не пугає. Пойду, використовувати треба всі средства індивідуальної защити і все буде добре. Надену маску, руки антисептиком і вперед. Пугає, ну пойду. Нічого мене не пугає. Пойду голосувати. Йдемо всі голосувати, звісно ж, да, вибирати мера. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.